Так, з нами на зв'язок вийшов Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітання, пане Олександре. Так, доброго дня, вітаю. Пане Олександре, хотіли би з вами розпочати розмову стосовно майбутнього саміту НАТО, який відбудеться в Мадриді. Які у вас є очікування, що там будуть говорити чи робити стосовно України, а також стосовно погроз з боку рашистів до Литви? Ну, по-перше, ми бачимо, що вже пообіцяв Столтенберг, що для України буде виділено новий пакет допомоги. Крім того, я так розумію, що цей пакет допомоги – це чи не перший випадок, коли НАТО як організація конкретно буде цілеспрямовано в Україну вкладатися, Україні допомагати саме в межах поточного повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Бо до цього ми скоріше бачили активність окремих країн-членів НАТО, ми бачили в їх санкціях, в їх діях, в їх заявах посилання на загальну структуру НАТО, але зараз, очевидно, прийшов момент, коли НАТО як організація має зробити свої кроки, і НАТО має виступити як єдиний фронт. Крім того, треба розуміти, що найгостріше питання зараз для НАТО – це дійсно Балтійський регіон, регіон Балтійського моря. І це стосується не лише Литви, це стосується не лише Балтійських країн, це стосується Фінляндії і Швеції, які наразі перебувають в транзитному періоді. І ключове, що нам може принести цей саміт і нам, і натівським союзникам – це вирішення їх питань з Туреччиною. Тому що, незважаючи на те, що Ердоган казав, що ця суперечка може розтягнутися на рік і більше, ми бачимо цілеспрямоване намагання Державного департаменту, і вони навіть самі це буквально озвучили, за тиждень до цього саміту домовитися із Туреччиною, щоб Фінляндія і Швеція вже вийшли на так званий fast track, тобто останні кроки перед тим, як стати повноцінним членом НАТО. І це частково якраз підводить до того, що НАТО розширить, як я це розумію, присутність в регіоні Балтійського моря. НАТО посилить власні сили реагування в країнах Балтії. І, відповідно, за рахунок Фінляндії і Швеції ця безпека також буде розширена. А стосовно ось погроз саме Російської Федерації щодо Литви і нібито деблокади Калінінградської області, яким чином, на вашу думку, тут може відреагувати НАТО на всі різні заяви рашистів? Як на мене, основним методом реагування для НАТО стане посилення їх оперативних груп, більша частина з яких знаходиться якраз у Балтійських країнах. Що ми маємо на увазі під розширенням? Останній місяць ми бачимо їх посилення технікою, ми бачимо розширення їх механізованого парку, ми бачимо збільшену частоту, точніше, вильотів бойової авіації, ми бачимо майже постійне чергування розвідувальної авіації, тобто, з моєї точки зору, НАТО вже перейшло ту межу, де її риторика обмежувалася занепокоєнням і намаганнями розмовляти з Москвою. Скоріше за все, відповіді на московські погрози будуть еквівалентними і асиметричними. Тобто Москва розкидається дуже бравурними словами: «Добре, ми просто збільшимо гарнізони. Добре, ми посилимо наше спостереження. Добре, ми швидше приймемо Фінляндію і Швецію». Тобто відповіді НАТО стали насправді більш реалістичними. Пане Олександре, ну і запросили нашого президента Зеленського теж взяти участь в цьому саміті НАТО. Чого вам очікувати від цієї участі? Чи можуть якимось чином нам чи натякнути, чи запропонувати, наприклад, ПДЧ щодо членства в НАТО? Ну, насправді, це була б моя мрія, якби НАТО дійсно стало настільки різким і настільки провокативним стосовно Росії, щоб оперативно Україні надати план дій щодо членства після того, як ми стали кандидатами в ЄС. В принципі, це був би наш ідеальний абсолютно сценарій, тому що це багато в чому вирішувало дуже велику частину проблем. Чому це вирішувало би проблеми, хоча, здавалось би, Росія мала навпаки активізувати свою діяльність проти нас? Знову ж таки, повернемось до випадку з фінами і шведами. Фінам і шведам на так званий транзитний період Велика Британія і США надали еквівалентні гарантії. Ці гарантії еквівалентні до статті 5 Вашингтонського договору. Тобто, фактично, вони отримали натівську ядерну парасольку ще до того, як стали членами НАТО. І тому, якби цей ідеальний, але, на жаль, дуже малоймовірний сценарій розвивався, ми б отримали приблизно щось таке. Але поки що, як на мене, це скоріше виразник солідарності, це виразник розширеної співпраці, і це просто, мовно кажучи, передача цієї безпекової допомоги, яку НАТО хоче надати, ну, прямо в руки нашого президента. На вашу думку, все ж таки нам не варто очікувати якихось там, не знаю,
ПДЧ розумію, що не варто очікувати. І чи, на вашу думку, є в нас якісь шанси вступити в НАТО там на найближчі 5 років? Шанси є, тому що зараз ми входимо в те, що називається з точки зору теорії міжнародних відносин кризою системи. Це означає, що усі попередні правила, усі попередні запобіжники, усі попередні інструменти, якими система намагалась балансувати між великими державами, між їх інтересами і запобігати кризам, перестали працювати. Система кінця холодної війни, яка існувала досі, трималася на двох ключових інструментах – міжнародні організації і міжнародне право. Що таке інструменти? Це те, що покликано або попередити кризу, або, якщо вона сталася, вирішити її. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну – це, в принципі, криза міжнародної системи, бо вона зламала наявний баланс сил, в тому числі між США і Китаєм, між Європою і Росією і так далі. Інструменти змогли попередити цю кризу? Намагалися, не змогли. Вони змогли її оперативно вирішити, поки вона не нанесла страшних руйнувань для самої структури міжнародних відносин? Не змогли. А отже, це все не працює. І звідси ми маємо розмови американських експертів, що Україні ПДЧ не потрібно. Україна може стати членом НАТО без ПДЧ, бо це занадто затягне процес. Ми бачимо заяву Британії про те, що доєднання України до НАТО посилить НАТО і розширить її можливості, що, в принципі, без НАТО, без України НАТО тепер не може бути доповненою організацією. Тобто, ви бачите, як змінюється риторика? Відповідно, зі зміною риторики приходять нові інструменти. А отже, стає можливим і доволі оперативне членство України в Альянсі. Тепер це дійсно вже виключно політичне питання. Тобто ви вважаєте, що от військову частину ми вже виконали, чи є все ж такі умови, які нам потрібно допрацювати? Ну так як от Європейський Союз там виконати, да, каже сім умов. А як ви вважаєте, НАТО може нам якісь там, не знаю, свої там 5 чи 10 умов? Це хороше питання. Мені важко відповісти конкретно за рівень Альянсу, але те, що я чую від колег, скажімо, з Британії, ну, з якими маю хоч якийсь контакт. Уже фраза йде не про те, щоб Україна відповідала рівню натівських військ, а йде мова про те, що українці, дайте нам, будь ласка, в оренду 1,5 або 2 батальйони вашої армії. Ми їх протиставимо собі і подивимось, чи готова наша армія до сучасної війни. Тобто, по суті, українські збройні сили для провідних країн НАТО, хоча б в таких експертних розмовах, стають прикладом. Саме українські збройні сили стають стандартом. І тому, ну, мені важко уявити ситуацію, коли після того, як активно, як продуктивно, що я би там не казали, ми знищимо москальську орду останні майже 130 днів, нам би сказали, вибачте, ваша армія не відповідає нашим стандартам. Ну, це прозвучало би як мінімум дивно. А ось з політичної точки зору, тому що ми розуміємо, що є ж такі, ну, не знаю, як їх називати, є різні слова, такі як Угорщина, так їм... Ну, щось не подобається, чи, ну, і Туреччина, ми бачимо, теж може, як то кажуть, знайти свої якісь інтереси. Як на вашу думку, хто може з країн нам от починати вставляти палки в колеса щодо НАТО? Ну, в першу чергу, це дійсно Угорщина. Хоча нещодавно офіс Орбана заявив, що вони підтримують трансатлантичну інтеграцію України, вони підтримали наш кандидатський статус, але Угорщина – це дипломатичний чорний лебідь, який в будь-який момент може зіграти не так, як ми очікуємо. Ми це бачили відносно з Угорщини останні декілька років. І в питанні про національні меншини, і в питанні про закон про мову, і в останніх усіх 6 енергетичних санкційних пакетах. Угорщина завжди була нестабільним і слабко передбачуваним партнером і для нас, і для Європи. І тому, насправді, я передчуваю, що в останні моменти наших інтеграційних процесів НАТО, коли це питання вже буде на фінальних стадіях, Угорщина може розіграти свою карту і вибити собі нові привілеї. Бо нащо це зробила Туреччина? Нащо, наприклад, те ж саме зараз робить Болгарія з Північною Македонією? Вони вибивають собі нові привілеї, вони вибивають собі політичні бенефіти. І тому я боюсь, що Угорщина якраз може стати нашим таким чорним лебедем. Щодо всіх інших країн НАТО, там ми, скоріше, маємо технічні проблеми. Ну, тобто, ті ж німці, ті ж французи, коли у них є певні застереження, ці застереження озвучуються. Вони мають під собою якесь підґрунтя. І так, це для нас проблемно, але ми хоча б знаємо, з чим працювати. З угорцями це абсолютна політична невизначеність. Дякуємо, пане Олександре, що долучилися до нашої розмови.
Сподіваємося, ще побачимось і почуємося. Отже, нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Побачимось. Дякую.